шаришь. Когда шаришь про спорт. Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас на нашій арені. Власне, за мою інформацією, скоро зміниться локація чемпіонату. В вашій увазі протистояння Ліги Алекс, де одноіменна команда в гостях грає проти Old Boys. Для вас за мікрофоном працює Вадим Коробенко. Ну і все є для того, щоб команди продемонстрували прекрасний зміст футболу, зокрема, ти погодні умови перші. Зараз, в принципі, вже встиг, мав можливість оцінити прекрасні ноти смаку цього третього футболіста. Склад Old Boys, номер 33, Роман Бендюк. Дар поворота! Іменної ліги Алекс. Old Boys на 7-й позиції. На хвилі успіху зараз. Алекс непогану серію двох перемог пост. Юген Шульга, як справжній Шульга з лівої ноги, пробиває поворота. Юрій Березін дають на спокусі. Команди у бордово-синіх тонах. Смоголь Андрій. В атаці удар поворотом. Ще один площину. Класно розбирається за намком легенда Стороженко. Пас на правий фланг. Смоголь. Немає удару. Стороженко вище воріт. Вінує Old Boys. Атака правим флангом. Точна передача. Вбивча позиція і рахунок відкрито. З передачі Максима Суходольського. На 7-й хвилині Рослав Смоголь в стилі Т'єрі Анрі. Інстинктом вбивці розстрілює ворота суперника. Максима Суходольського. Контратака. Ось зразково фактично контратака. Зараз помилка вже в обороні Шульга. Шульга з подарів. Пасник проходить. Сергій Миколайчук. Миколайчук, перепрошую. Стороженко. Проходить його передача. Може бути стрімка контратака. Далеко Мірець закидає голкіперові. Гравець Алекс 1-1. Прекрасний постріл. От і награлася команда Old Boys у 5 польових. Тарас Пулинець. Забуває прекрасний м'яч. На 17-й хвилині зустрічі. Бачимо, що покинув своє володіння Березін. Ну і побачимо, що покинув своє володіння Березін. Ну і Красананко взагалі може вивести свою команду вперед. І що й робить? Оце так, 17-та хвилина, друзі. Рокова 17-та хвилина для Old Boys і прекрасна хвилина для команди Алекс. 2-1. Команда буквально впродовж лічених секунд міняє все з ніг на голову. 2-1, друзі. Оце так впродовж лічених секунд міняє все з ніг на голову. 2-1, друзі. Оце так. Що зараз? Зараз 3-1. Це просто фантастика. Дубль оформлює Богдан Пуленець з передачі Дмитра Ананка. Ці двоє перевернули все з ніг на голову, всю ситуацію. 3-1. Просто фантастика, друзі. Фантастичний просто еншпіль першої половини з зустрічі Березін. Стороженко. Здорово грає у відборі Стороженко. Пас у центр. Ну, немає підсилення, доволі примітивно. Через центр намагається пройти Old Boys. Прекрасна передача схована. Мінімальна перевага Алекс. Мінімальна перевага Алекс. І поспішає по м'яч Чиженко з передачі. Точка Чиженка, відзначається Тарас Поліщук. На 22-й хвилині.
been living online. My city don't show me no love, that's fine. Fuck local radio stations. I got my place and all these drivers combined. I'm going to win again. Катеринчук знову робить плюс 2 для своєї команди. 4-2 попереду Алекс. На 25 хвилин. Суто футзальна така задумка. Кажі поля. Аут для Олдбой. Манян перший на підборі. 3-2. Може бути цікаво. Здорово грає Манян. 5-3. 5-2 точніше. 5-2. Прекрасна атака, яка знову закінчується взяттям таборів. По-хазяйськи почувається на футбольному полі. Команда Алекс 5-2. Смоголь. Його передача з глибини не доходить до адресата. Уткін. Уткін здорово віддає передачу на правий фланг. Максим Герман, можна бити, звідси пробиває Герман. На місці бере поєдинок. Немає повноцінного удару, може бути контратака. Ланко, пас, прекрасна передача Ланка. Пуленець стягає Ланка. Готовий точний пас, Пуленець. Пуленець підбір за господарями. Класна передача на Смоголя. Смоголь, Смоголь пробиває. Смоголь, Кирпиченко. Пас у центр, можна бити звідси і забивати теж можна. Відзначається прекрасним голом Максим Суходольський з передачі Андрій Смоголя. На 36-й хвилині Суходольський скорочує відставання своєї команди. І тайм-аут для команди Алекс. Але віддавав гольову передачу на Тараса Поліщука. Удар! Поворота! Ну і це перше порушення правил у таймі для Old Boys. Є гол! Таки забиває Ананко. На 38-й хвилині. І це дуже схоже на перемогу Алекс. Це дуже схоже на те, що Сергій Ананко стає MVP цього поєдинку. Кириченко голкіпер віддає на... Ну, ще один м'яч літає в кутку воріт. Це вже точно перемога, та нікуди не дінеться. Хитрик оформлює Сергій Ананко. У вас глибини від Кириченка, він сьогодні вже віддавав результативну передачу. Ну і забивають. Ще один м'яч. Гольова феєрія в нас під завісою. Матчу. Дубль оформлює Максим Суходольський. Рахунок 7-4. Цікавий для вболівальника поєдинок нейтрального. Цікавий для команди Алекс, напевно, не дуже цікавий для Old Boys. Пішла заключна через Пулинця. Листопадський пас у центр. Ананко. Ананко вбивча позиція. Ананко пробиває ворота. Місті Березін, але на добивання Пулинець оформлює хет-трик. Подпреміальний. Все, друзі. Дякую за увагу. 8-4. До наступного зустрічі. Подумай, что здесь попал.
Пане Романе, вітаю з перемогою. Вам, знаєте, як ото Кернес Добкіну свого часу підказали, що треба казати про Буковель, але, власне, я хочу запитати вашу думку. Перше, привітати вас з перемогою. Спасибо. Третьою поспіль для вас. Ваш коментар за підсумками саме матчу. Мені понравилась очень игра, понравился соперник. Очень такие ребята непростые, непредсказуемые. Спасибо моей команде, пацаны молодцы вообще. Пулинец, Ананка сегодня просто показали супер игру. Ну, всех с победой, а пацанам с команды Old Boys желаю успеха в дальнейших играх. Что там с Буковелем получается? С Буковелем что получается? Руслан Катаранчук дал слово, что если команда Алекс занимает там первых три места из строчки по итогу второго круга, то он за счет SFCK везет нас в Буковель. Насколько дней не уточнил и перед, но он сказал, что это будет. Ну, а организаторы могут на себя взять такие ответственность за спиртовое навантажение, там, несколько ящиков, там, бренду, який вы представляете? Мы, безусловно, можем посодействовать в этом. Ну, а в целом, спонсором мероприятия выступает Руслан Катаранчук, главный организатор SFCK. Ему спасибо. Дякую. Спасибо.